Один із плакатів, де тут чітко написано «Розгром фашистів, урок реваншистам». Тут, якщо гарно подивитися, то можна прочитати по-другому, якщо відкидати ці букви світлі, що «Розгром рашистів, урок рашистам». Ну, український меч розрубує. Художник Яків Павлович розповідає про один із своїх представлених в експозиції плакатів, основна тема яких – війна російського агресора проти України. Художники почали створювати такі плакати після повномасштабного вторгнення. Нині митці представили 11-ту експозицію «Сила народу», каже мистецтвознавиця Людмила Рожко-Павленко. Сьогоднішній плакат – це, власне, політичний, соціальний і сатиричний, викривальний. Дуже такий лаконічній формі, з малою кількістю слів. Основному це композиція яскрава, така, що б'є прямо в очі, чітко і точно висловлює або дає образ тої думки, яку задумав автор. Потрібно, щоб глядачі, які побачать цю виставку, зрозуміли, що Україна бореться. Найбільшу кількість плакатів, 19, представив художник Олег Бобровський. Серед робіт – плакат з Кремлем на могилі та традиційна російська матрьошка. Та тут вона, каже її автор, у незвичному вигляді. Показано суть Росії, така, як вона є. Тобто, обгортка гарна, а всередині ми самі бачимо, що там зображено. Бомби з знаком їхнім, знаком Z. Їхня бомба. Це їхні сюрпризи, їхні сувеніри. Жовто-блакитний метелик – символ України, чорний – відмідь Росії. Такі образи двох країн представлені на плакаті Миколи Мельничука. Україна наша сама символічна, чиста, справедлива і кольорова. А вони злі, звірі, хочуть тільки пожитися на чужому. Прийшов підтримати колег графік та живописець Михайло Намистюк. Цікава виставка. І кожна робота наповнена великим змістом. Кожен художник пережив цю тему для себе по-своєму. Я думаю, потрібно вже відходити трошки від цієї теми. Більше доносити вже позитиву якогось, ніж через негатив це все представляти. Переглянути виставку «Сила народу» можна до 15 грудня у виставковій залі Хмельницької художньої школи. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.